У Запоріжжі затримали злочинців, які протягом року вчинили низку крадіжок та розбійних нападів на території кількох областей України. Затримали підозрюваних на гарячому. П'ятеро чоловіків зв'язали 30-річну жінку у її власній квартирі. Погрожуючи зброєю та електрошокером, заволоділи грошима та ювелірними виробами. Інформацію про своїх потенційних жертв вмисники отримували від наводчиків. Вивчали навіть розпорядок дня та спосіб життя людей. Під час нападів та крадіжок використовували форму співробітників спецпідрозділів поліції. Зловмисники обґрунтовано підозрюються у скоєнні 5 розбоїв та крадіжок. Інформацію про потенційних жертв отримували від наводчиків, вивчали спосіб життя, розпорядок дня потерпілих та прилеглу місцевість. Під час скоєння злочинів використовували однострій працівників поліції. Поліцейські провели ряд обшуків за місцем проживання зловмисників, в ході яких вилучили зброю, форменний одяг, номерні знаки та викрадене майно. Триває розслідування кримінального провадження, відкритого за ознаками частини 3 статті 187 розбій Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.